Шизотипічний розлад виявили у чоловіка, який підозрюється у підпалі машин та споруд на території чоловічого монастиря. За рішенням суду, як запобіжний захід, його помістили у психіатричний заклад. Там чоловік пробуде до серпня. Нагадаємо, у квітні близько першої години ночі на території Свято-Успенського монастиря спалахнули одразу три об'єкти. Біля входу до братського монастиря, поблизу трапезної та господарчий двір. Найбільше пошкоджені склад з дровами, недобудований корівник, вогонь знищив також три машини. Попередню суму збитків оцінили у 2 мільйони гривень. Пізніше з'ясувалося, що підозрюваний міг діяти під впливом алкоголю. Судово-психіатрична експертиза визнала його нездатним усвідомлювати свої дії.